накрило всю країну. Через снігопад столиця зупинилася у заторах. Ватнікас у Литві запустила аналог українського миротворця. І демобілізація ялинок – інструкція від наших кореспондентів. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. І починаємо з сумної звістки. Вранці в зоні АТО загинули двоє військових і ще п'ятеро травмовані. Усі вони підірвались на вибуховому пристрої. На місці працює оперативна група штабу АТО. Крім того, вночі на передовій були поранені двоє бійців. Російські найманці продовжують обстрілювати наші позиції попри мінські домовленості. На Луганщині бойовики гатили з мінометів поблизу Троїцького, дещо активізувались на Світлодарській дузі. На Донеччині противник вночі випустив кілька 120 міліметрових мін по захисниках Водяного. Усього за добу було три ворожі вогневі провокації. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Мета Росії – знищити українську державу і повернути її до своєї сфери впливу. Про це заявив президент на зустрічі з іноземними дипломатами в Маріїнському палаці. Петро Порошенко вважає, що найефективніший захист від імперських амбіцій Росії – це демократична, успішна і незалежна Україна. Ну а тим, хто порушує норми міжнародного права, необхідно дати жорстку відсіч. Президент зазначив, що цьогоріч Київ зробить усе, щоб якнайшвидше повернути українських заручників з окупованих Донбасу та Криму, а також політв'язнів, які перебувають у російських тюрмах. Ми також прокладаємо дорогу реінтеграції окупованих українських земель політично-дипломатичними зусиллями. Це головна звістка, що міститься в тому законі, що розглядається в українському парламенті з мого почину. Це вістка для Донбасу і Криму. Ви – невід'ємна частина України, і ми зробимо все, щоб повернути вас додому якнайшвидше. Сьогодні Верховна Рада продовжує розглядати законопроект про реінтеграцію Донбасу. До другого читання документ назбирав майже 700 поправок. Напередодні нардепи розглядали їх весь день. Лишилося ще 200. Законопроект передбачає розрив дипломатичних відносин з Росією, розширення прав силовиків у зоні бойових дій щодо обшуків у помешканнях і зупинки авто. Коаліція закликає документ ухвалити. Самопоміч і Батьківщина закон критикують, але там іще не визначились, голосуватимуть за чи проти. В опозиційному блоці сказали, голосів не дадуть. Ну, а на якій стадії процес зараз, дізнаємось від нашої Олени Зоріної. Вона працює у Верховній Раді і вже до нас приєдналася. Олено, добрий день. То які шанси, що документ сьогодні таки ухвалять? Олю, ну, власне, вітаю. Власне, не так сталося, як гадалося. Законопроект про деокупацію Донбасу сьогодні головне, основне і єдине питання порядку денного. Не те, що половини дня, очевидно, що і двох днів обранцям буде замало для остаточного ухвалення цього документу. Сьогодні обранці продовжують розглядати поправки і наразі лишилося трошки більше сотні. І ось про що дискутують. Коли ми говоримо, давайте визнаємо Путіна агресором, справді це робити. У кого виникла ідея написати в цьому законі, який визнає російську агресію агресією, а давайте дозволимо генералам визначати, які товари можна переміщати через лінію фронту? Нема торгівлі в цьому проєкті. Розмови з приводу того, що не зрозуміло, яким чином цей законопроєкт допоможе деокупувати Україну, окремі території наші, не витримують ніякої критики. Є чіткий порядок. Звільнення, забезпечення прав та свобод, поновлення конституційного ладу. Прогнози спікера сьогодні не такі райдужні, як були у понеділок. Андрій Парубій, відкриваючи засідання, зазначив, що швидше за все голосувати за документи будуть вже у четвер зранку. Воно і зрозуміло, незважаючи на те, що у парламенті зареєструвалося 347 обранців, зала напівпорожня. Плюс до цього сьогодні в обранців короткий робочий день до обіду. І у кулуарах кажуть про те, що от пояснення такому млявому розгляду законопроекту є те, що не просто-напросто не вистачає голосів. Розклад тих, хто за і проти, лишився незмінним, підтримують документ про президентські фракції, Народному фронті і радикали. Досі не можуть визначитися в Батьківщині і Самопомочі, і категорично проти в опозиційному блоці. Олю. Дякую тобі за роботу. Олена Зоріна була з нами на прямому зв'язку з парламенту. Там другий день точаться суперечки довкола законопроекту про деокупацію Донбасу.
Регулювання конфлікту на Донбасі – один із пріоритетів ООН у цьому році, заявив генсек організації Антоніо Гутереш під час виступу перед представниками країн-членів організації. Він наголосив, у 21 столітті немає виправдання існування будь-яких конфліктів у Європі і закликав зробити усе можливе, щоб не допустити замороження конфлікту на сході України. Ситуацію на Донбасі та реформи в українській армії обговорили у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Там другий день триває засідання військового комітету на рівні начальників генштабів. Окрему сесію присвятили українському питанню. Від України в засіданні взяв участь начальник генштабу Збройних сил України Віктор Муженко. Подробиці розповімо у наступних випусках. Чергове випробування підготувала зима для українців. Сьогодні і завтра синоптики прогнозують суттєве погіршення погодних умов. Снігопади і вітри вже вирують у центрі, на сході і півдні країни. Десятки населених пунктів у Донецькій, Запорізькій та Одеській областях залишилися без світла. Через замети ожеледицю на дорогах десятки аварій. У столиці 9-бальні затори. Докладніше далі в сюжеті. В Одесі сніжить. Через замети проїхати дорогами досить складно. Усюди затори. Час від часу зупиняються тролейбуси та трамваї. Аеропорт працює, тім кілька рейсів скасували. Судно залежить від пілота, і він уже, виходячи зі своїх професійних навичок або ще там чогось, приймає рішення, чи варто ризикувати, чи не варто ризикувати. Тобто, ну, погода – діло таке, самі розумієте. Комунальники рапортують. Рясно посипають вулиці піщано-соляною сумішю, але водночас попереджають. Снігопад не припиниться. Чиновники попросили одеситів без нагальної потреби не виїжджати в місто автомобілем. Хотілося б предупредити жителів, що треба бути дуже осторожними, тому що навіть там, де був очищений тротуар, він все одно присипається снігом. З такою ж засторогою звернулися й до жителів Запоріжжя. Місто та область засипало снігом. Замети й ожеледиця спричинили кілька десятків аварій. Рятувальникам довелося витягувати фури з кюветів. Найскладніша ситуація в Більмацькому районі. Негода, кажуть синоптики, тут протримається ще кілька днів, після чого очікується потепління. У Дніпрі снігу небагато, поки що комунальники встигають чистити дороги та тротуари. Але на найближчі дні в області оголошено штормове попередження. В облавтодорі побоюються, що можуть не впоратися з негодою. Парк облавтодора, який займається експлуатаційним тримаванням в зимній період, 75% цього парку вже устарівший. Це ті одиниці, яким більше 20 років. На Дніпропетровщині снігопади та перепади температур. Рятувальники очікують в середу та четвер. Хотілося б попросити водителів бути більш акуратними на дорогах і в випадку ухудшення погодних умов поменше виїжджати на траси як міжнародного значення, так і місцевого. За прогнозами синоптиків в Україні, у четвер снігопади накриють центральні, південні та північні області. Подекуди сніговий покрив сягатиме 40 сантиметрів. Олена Мандалюк, Андрій Настасов, Сергій Бордюжа. Новини, телеканал «Інтер». Снігопади непокоїть і урядовців. На сьогоднішньому засіданні Кабміну прем'єр говорив про персональну відповідальність місцевих чиновників за ситуацію в містах і на дорогах країни. 1 січня. В місцевих бюджетах коштів в 3-4 рази більше на місцеві дороги, в тому числі. Це означає, що є доступні фінансові ресурси для того, щоб почистити тротуари, дороги, а на великих магістралях забезпечити якісне прибирання для проїзду транспорту. Якщо такі затори виникають, мобілізувати всі наявні ресурси, не спати, а все зробити для того, щоб розблокувати затори. І на час, коли вони виникають, потурбуватись про тих людей, які можуть не по своїй волі зупинитись в таких заторах. Жахлива ДТП на Черкащині. На трасі поблизу міста Тальне легковик протаранив пасажирський автобус. За попередньою інформацією поліції, водій легковика не впорався з керуванням і вилетів на зустрічну смугу. Він загинув на місці, його пасажири травмовані. Постраждали і шестеро пасажирів та водій рейсового автобусу. Двох людей рятувальникам навіть довелось вирізати з понівеченого буса. Контрактника-дезертира затримали у Запоріжжі. Як повідомили прес-службі СБУ, військовослужбовець однієї з частин планував перейти на бік Збройних сил Росії. І ще торік, наприкінці квітня, він залишив свій підрозділ, піддавшись пропаганді кращих умов служби на боці ворога. До останнього часу переховувався в одній з квартир, де його і затримали. Там знайшли пістолети і кілька тисяч набоїв різного калібру, а також підроблені печатки Міноборони України, МВС і місцевого військомату.
Українець постане перед польським судом за організацію каналу незаконної міграції. Відповідний обвинувальний акт направила до суду прикордонна служба Польщі. За даними правоохоронця, злочинне угруповання, в складі якого, крім українця, було троє турків, переправляло мігрантів із Сирії, Туреччини та Іраку до країн ЄС. Слідство у справі тривало майже рік. Обвинуваченим загрожує до 8 років позбавлення волі. 5 розповсюджувачів дитячої порнографії викрила кіберполіція у Києві. На комп'ютерах зловмисників було понад 10 тисяч файлів забороненого контенту за участі неповнолітніх. Усю техніку правоохоронці вилучили, а порушникам світить до 10 років позбавлення волі. Медикаменти майже на 500 000 гривень знайшли в іноземця в аеропорту Бориспіль. Незаконно перевезти ліки намагався громадянин Молдови, який прибув рейсом з Туреччини. Правоохоронці препарати вилучили, а на зловмисника склали протокол за порушення митних правил. Вакцини від кору в Україні достатньо. Про це заявила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Але небезпечна інфекція далі шириться країною. Лише цього місяця на кір захворіло більше 1000 людей. Лідери сумної статистики – Київська, Львівська та Івано-Франківська області. В Івано-Франківську за 2 перших тижні року медики зафіксували майже 100 випадків захворювання. Люди масово кинулися робити щеплення. Але вакцини не вистачає. Канікули в школах продовжили. Місцеві чиновники просять сусідні області допомогти медпрепаратами. Зважаючи на те, що кількість вакцини є мало, обмаль, вона нам не вистачить на всю нашу ту кількість і дітей, і школярів, дітей дошкільних закладів. Департамент охорони здоров'я готує листи, звернення до департаментів інших областей, сусідніх, там, де може є велика кількість вакцини проти кору. Хоч і в сусідньому Львові ситуація скоро не краща. У місті та по області 97 людей у лікарні. Більшість із них – діти, але й дорослих чимало. Іванові 31. Раніше вколоти вакцину він би не зміг. Діяв наказ МОЗ про заборону вакцинувати пацієнтів, яким за 30. Напередодні ж у лікарню надійшли нові рекомендації. Всім дорослим людям, які народилися після 1956 року, зараз в спалах варто рекомендовано одноразово зробити щеплення проти кору. Власне, і сьогодні вперше от ми провели таке дійство, коли дорослих вакцинували також проти кору. Вчора ми зробили в кабінеті, одному кабінеті щеплень, 46 щеплень дітям. Сьогодні зранку було дуже багато, прямо аншлаг. Спалахи кору не оминули й столицю. Кількість хворих серед киян теж близько сотні. Колишній голова Держепідемслужби звинувачує Мінохорони здоров'я. Мовляв, не змогли нормально організувати імунопрофілактику. Зараз система охорони здоров'я намагається перекласти всю відповідальність і всю проблему за ситуацію в державі на батьків. І пасивно сидячи в сільці закликати «прийдіть, вакцинуйтесь». Це абсолютно провальна політика імунопрофілактики. А ось виконувач обов'язків міністра Уляна Супрун каже, за останні 1,5 року кількість щеплених громадян зросла вдвічі. Вакцини вистачає. Більш ніж 500 000 доз уже завезли до України з Бельгії. Планують закупити ще 1 000 000. Всі ви пам'ятаєте скандали, пов'язані з вакцинацією, як батьки боялися вакцинувати своїх дітей. Хочу вас запевнити, що ситуація змінилася. Сьогодні в Україні є тільки якісні бельгійські вакцини від кору. Утім, близько 20% дітей в Україні досі не щеплені від кору. Супрун у цьому й далі звинувачує батьків. Ліна Зеленська, Ігор Левинок, Богдан Савруцький. Новини, телеканал «Інтер». У Черкасах родина Діанки Батій бореться за життя своєї 3-річної донечки. 1,5 року тому в дитини діагностували нейробластому зачеревної порожнини. Тоді хворобу вдалося зупинити, але нещодавно стався рецидив. Нині малеча проходить курс хіміотерапії в Черкасах, та подальше лікування потрібно продовжити за кордоном. У свої 3,5 рочки Діана вже пройшла 8 курсів хіміотерапії. Хоча медики побоювалися, що вона не витримає й першого блоку. Малеча чимдуж чіпляється за життя. І 1,5 року тому вона таки поборола хворобу. Недуга відступила. Але лише на кілька місяців. Якщо тиждень назад вона ще бігала, пригала, то вже ми трошки втомлюється, хоче більше лежати. Якщо я кажу, давай поїмо, вона каже, я буду спати, їсти не хоче.
Нині Діанка проходить черговий курс хіміотерапії. До тільця малечі під'єднаний катетер, з якого в організм потрапляє препарат. Лікар каже, зараз це єдиний шанс призупинити прогресування нейробластоми. На сьогоднішній день дитина повернулася з обстеження з Іспанії, з клініки. І рекомендовано разом з інститутом раку продовжити іще два курси хіміотерапії для стримання даного процесу онкологічного. На лікування та обстеження Діани за кордоном гроші збирали всім миром. Батько дівчинки гортає висновки іспанських лікарів. Вони підтвердили рецидив нейробластоми, але шанси врятувати дитину є. Є і світла пляма в цьому обстеженні. Як сказав доктор Мора, це є достатньо рідкий випадок, коли при рецидиві нейробластоми не вражені кістки скелету. Тому наш прогноз робиться краще на повне вилікування дитини. Після закінчення курсу хімії у Черкасах дівчинка одразу поїде до Іспанії. Там має пройти радіотерапію та лікування антитілами. Повний курс лікування коштує астрономічну суму – майже 140 тисяч євро. Рідним Діани такі гроші взяти просто ніде, тому змушені просити про допомогу усіх небайдужих. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Допомогти Діані подолати хворобу можете і ви. Реквізити банківської картки тата дівчинки ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти в розділі «Ми допомагаємо» на нашому сайті подробності.ua. Для Діани важлива кожна копійка, тож не будьте байдужими. У Чехії потужні снігопади паралізували рух транспорту і спричинили безліч аварії. На автошляху між Прагою та Братиславою зіткнулися понад 40 машин, переважно вантажівок. Постраждали близько десятка людей. Більшість відбулися легкими ушкодженнями. Рух на дорозі тимчасово перекрили. Протягом ночі пожежники допомагали дорожнім робітникам витягати авто з кювету. У Литві запустили аналог українського миротворця під красномовною назвою «Ватнікас». Там за українським принципом розміщатимуть дані осіб, які представляють загрозу національним інтересам країни. У списку новоспеченого порталу вже фігурують 155 прізвищ. Литовських колег вже привітали миротворці і висловили готовність, цитую, поділитися багаторічним досвідом з виявлення російського і проросійського деструктивного елемента. Туреччина розмістила танки на кордоні з Сирією. Раніше Анкара оголосила про намір вибити курдів сирійського регіону Афрін. Турецький президент неодноразово погрожував неминучим вторгненням до Афріну після того, як США заявили про посилення сирійсько-турецького кордону новим 30-тисячним контингентом. Він складається переважно з курдів, що воюють у складі сирійських демократичних сил. В Анкарі це угруповання вважають філіалом курдської робочої партії, забороненої в Туреччині як терористичної. Сотні представників ЛГБТ-спільноти вийшли на вулиці чилійської столиці Сантьяго на знак протесту проти приїзду папи римського Франциска. Демонстранти обурені скандалами, сексуальними домаганнями окремих представників католицької церкви. Акції протесту стрімко переросли у сутички з правоохоронцями. Тим часом понтифік відслужив святу месу у парку О'Гігінс. Богослужіння відвідали майже півмільйона вірян. У Мексиці виявили найдовшу підводну печеру у світі. Вона розтягнулася на 3,5 сотні кілометрів. Це не монолітне підземне утворення, а радше гігантський лабіринт з печер. Їх там зо 200. Знайшли заглибину в регіоні, який раніше був густо заселений племенами майя. Тож науковці не виключають, що в печері на них чекають цікаві знахідки. Це допоможе нам зрозуміти, чому майя оселилися саме на цій території, як вони розвивалися. Це дасть чіткіше уявлення щодо їхнього способу життя, природи їхніх ритуалів, обрання місць для паломництва та поселення, що, як ми бачимо, було зумовлено саме цією печерною системою. В іспанському містечку Сан-Бартоломе-де-Пінарес відбувся стародавній фестиваль «Світильники». Свою назву він отримав через багаття, яке запалюють на честь святого Антонія, покровителя тварин в Іспанії. За традицією, вершники на конях стрибають через багаття. Вони вірять, що так очищуються від негараздів на весь рік.
А у Києві взялися за утилізацію новорічних ялинок. Принести свою святкову гостю містяни можуть до будь-якого з 10 пунктів прийому. Усі бази позначили на інтерактивній карті, тож столичні жителі можуть обрати місце найближче до їхнього дому. Новорічні свята закінчилися, запрацювали пункти прийому та утилізації ялинок. Свою зелену красуню можна не просто викинути, а перетворити на добрива. Я з гаража сюди. Ёлки вон то сюда, знаете, так что я принес это. А вы первый раз ёлки? Первый раз. А где это машина вы ёлки? А возле дома, возле мусора, знаете, там вечно мусора возле нашего дома, там мусорники, знаете. А так сейчас очень хорошо, знаете, что здесь. У столиці таких пунктів 10 у різних мікрорайонах міста. Третій рік поспіль на базу прийому звозять тисячі ялинок. Треба кожну ёлку обрізати. Потому что так вот эти вот стволы, они уже высушены, и лохов влазят в саму дробилку. Поэтому, если вы обратили внимание, кидаются только одни ветки. Ну вот они не стоят, игрушки поснимали, привезли. Все. А вже остальное це наша робота. Подрібнені дерева використовують у різних сферах для виробництва палет, палива для котлів та добрива. Хвойні дерева мають певну кислотність, а ця кислотність, відповідно, ну, і мають певні мінеральні елементи, які удобрюють дерево. По-перше, це захищає дерево від пересихання кореневої системи, по-друге, підживлює дерево, по-третє, ми дійсно використовуємо ялинки, які просто викидаються в смітник, використовуємо їх для того, щоб наш Київ ставав ще зеленішим. До трубильної машини відправили і головну ялинку країни. Щоправда, майже 30-метрову красуню за важкі кілька тонн довелося утилізовувати прямо на площі. Гілки на добрива, а от стовбур, як завжди, на благодійність. Торік на цьому заробили 50 тисяч гривень. Цьогоріч розраховують на більше. І за те, що вона така велика, і бачите, вона така моцна і широка, то цих кружал буде набагато більше. І я думаю, що ми 1100 зможемо вторгувати. Всі ці кошти ми знову направимо на висадку саме ялинок в цьому господарстві Франківської області. Або, може, ми закупимо просто насіння, міристему і надамо можливість всім людям, ну, хто захоче, там де й посадити. Здати на утилізацію свою ялинку ще не пізно. Пункти прийому в столиці працюватимуть до 1 лютого. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». В американському штаті Мічиган зафільмували падіння метеорита. Він впав усього у 8 кілометрах від містечка Нью-Хейвен. Окрім місцевих мешканців, яскравий спалах у небі добре бачили і в сусідній Канаді. Очевидці одразу взялися викладати відео у соцмережах. За даними Національної метеослужби США, падіння викликало невеликий землетрус магнітудою 2. Інформації про руйнування не надходило. Найцікавішу та найактуальнішу інформацію починаємо ми збирати для вас просто зараз. Про все розповімо о 17:40. Вдалого дня!